хочу, буду вільно дихати. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі. Купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі. Купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Ми знову повертаємось на дачу бабці Наді. Сьогодні у неї день народження, і радісний день, і сумний, бо саме в цей день вона посварилася з донькою і перестала спілкуватися з онуками. Що ж, будемо вірити, що сьогодні щось зміниться. Оце моя доня. Манюня тут. Така бешкетниця була. Ріднесенька. А отут вже з онучками. Давно їхні ніжки не топтали траву на моєму подвір'ї. Оце тобі, бабо, день народження. Ну що, Сава? Чули? Сьогодні в неї день народження. Так прикольно ж. Може тортика поїмо? Але щось вона сумна така. Фотографії передивляється. Ти всі знаєш, що не посварилася з донькою. Теж та вже рік не бачиться з внуками. І що, ми будемо сидіти, склавши руки? Ні за що! Беремо справу до своїх рук. Дійсно, потрібно бабці допомогти. Давайте все поприбираємо і спечемо торта. Хтось уміє? Гугл знає все. Впораємось. А подарунок, який же день народження без подарунка. А давайте кожен від себе намалює їй малюнок. Точно! А в мене є ще одна ідея, як цей подарунок їй зробити. Яркий! Про це трішки пізніше. Сюрприз буде. Спочатку прибираємо, а потім печемо торт. А потім малюємо малюнки. А потім твій сюрприз. Ох, які ми ось таку справу зачаїли. Зробимо разом свято! До роботи! Тісто робите? Так. І що там далі? Читай. Так. Перець, сіль, ще чуть-чуть борошна, цукор та водичка. Тісто майже готове. Що там з начинкою? Я знаю, що випікаються коржі і перемащуються. Так, я зрозумію. Давайте це зробимо правильно. Так, так. Щоб не осоромитись. Мені подобається торт з кремом. Та зробимо ми той крем, не переживай. А нам ще малюнки малювати. І сюрприз, який Софія обіцяла. Ти кажеш, що там цукор потрібний. Та що то за крем без цукру? Прискорюємось! Зуби мені в баночку, що ж це робиться? Щоб малюнки не були однакові. Тоді не підглядайте, що я малюю. У мене будуть сонечко і квіти. Та потрібно ж написати з ним народження. Можеш підписати від кого? Може й так. Буде дивитись і згадувати нас. Не злим тихим словом! Гірчицю мені на спину, що ж це робиться?
це ми вітаємо вас з днем народження. А це ми спекли для вас торт. Вибачте, якщо щось не так. Усі претензії до інтернету, бо рецепт ми брали там. А щоб у мене пес закукурікав, дякую. Ці малюнки ми намалювали для вас і підписали. Але це ще не всі подарунки, бо наша Софія приготувала для вас сюрприз. Вибачте, але я дуже уважна і помітила у вас на столі номер вашої доньки. Мамо, вітаю! Ці малюнки тобі від внуків. Я, на жаль, не змогла їх привезти з собою, але вони дуже за тобою сумують. Я теж дуже сумую за ними. Вибач, донечка, так це сталося. І ти мене, мамуся, вибач, що ти рік не бачила внуків. Як це мило! Ось так і закінчується історія про бабцю Надю і усіх, хто намагається помирити її з донькою і онуками. Та ідея з дачею бабці Наді сподобалась, і вона продовжує приймати гостей. Тож, якщо є бажання, завітайте до неї і ви.